выполненное упражнение с отличными пируэтами, повороты. Они вообще, ее коронка, она хорошо держит вертикаль. Все повороты Анечка докрутила, доделала. И тоже чисто прошла. Молодцы наши девочки. Можно выдохнуть, потому что, конечно, волнение за них, переживания. Мы справились. Теперь дело за судьями. Тоже коронная ловля Ани после кувырков. Успеть перейти через поперечный, словить перекат по задней поверхности. Чекаємо оцінки Ганни Різаддінової за цю чудову вправу, але зрозуміло, що завжди тренер, зокрема, як зараз, Альбіна Миколаївна Дерюгіна, знайшла щось, чим, можливо, можна було іще підсилити і враження, і глядацьке, ну і, звичайно, що могло